Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Агрісаатен». На оригінальній упаковці від компанії «Агрісаатен» має бути присутня логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це шпінат «Поліден», кількість насіння, номер партії, дата пакування. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.